Більше 30 років він не сходить з екранів українського телебачення. Журналіст Костянтин Грубич ексклюзивно розповів Обоз.UA про відмову новому каналу у співпраці, роботу із Зеленським, телетріумф зрадниці України Оксані Марченко та про путінських акторів серіалу «Свати». Телеведучий також поділився тим, що думає про танцюриста Влада Яму, який виїхав до Сполучених Штатів, загибель у ДТП 17-річної доньки, та чи хоче знати того, хто вбив його дитину. Тож, більш докладніше про все це вже за мить. Костянтин Грубич – український журналіст. Кар'єру розпочав у 1989 році на телеканалі УТ-1. Наприкінці 97-го молодого й амбітного журналіста запросили працювати на 1+1. Там він займався авторством та веденням щоденної програми «Дитячий сеанс». Згодом став ведучим прямоефірної програми «Не всі вдома», автором сценарію та автором сюжетів для програми «Смачна країна», пізніше перекваліфікувався у репортера ТСН. Нині ж у «Сніданку онлайн». На телеканал 1+1 Костянтина Грубича запросив засновник каналу, український теле- та кінопродюсер Олександр Роднянський, але у той же самий день йому запропонували роботу на новому каналі. Утім, Грубич все ж таки обрав плюси. Я вже дав згоду, якби це було на день раніше, то хто його знає? А так вже було б негарно. Сам Роднянський у 2002-му несподівано покинув пост директора 1+1, переїхав до Москви, там очолив телевізійний холдинг СТС Медіа. Зазначимо, під його керівництвом успіх каналу принесли серіали «Бідна Настя», «Не народися вродливою» та «Моя прекрасна няня». Після повномасштабного нападу РФ на Україну Роднянський зайняв проукраїнську позицію, припинив участь у російських проектах і залишив країну-агресорку. За що отримав заочний арешт від Московського районного суду. Якщо я кажу, що поважаю Роднянського, то це не означає, що вітаю його роботу в Росії. Його від'їзд для мене був болісним моментом. Адже на початку 1+1 був великою теплою родиною, дуже інтелігентне середовище, професіонали, прості в спілкуванні, дуже ніжно одне до одного ставилися. Я не міг зрозуміти, як це можна створити таке і поїхати. Минув час, те, як він вчинив після 24 лютого 2022 року, щонайменше викликає повагу. Деякий час Костянтин Грубич працював на телеканалі «Інтер». За час його роботи там змінилося три керівництва, зокрема й нинішній президент Володимир Зеленський працював на «Інтері» близько року. Він обіймав посаду генерального продюсера. За словами Грубича, тоді проросійських настроїв на каналі і близько не було. Так, у 2010-му чи в якомусь році обрали Януковича. Для мене це стало особистою драмою, бо я був проти. Але якогось політичного тиску на каналі не відчував. За репортерство «На плюсах» Костянтин Грубич отримав телетріумф. Свого часу цю телепремію також одержали колишня українська ведуча, а нині ж зрадниця України Оксана Марченко, яка мешкає в Росії, та кілька акторів серіалу «Свати», які підтримали путінську війну. Давайте почуємо, як до цього ставиться сам телеведучий. До цього треба ставитися по-науковому. Марченко стала лауреатом, думаю, як найкраща ведуча розважальної програми. А шоу «Україна має талант» – це була топова програма, тому це заслужена на той момент нагорода. Щодо «Сватів» – це теж був серіал із захмарними рейтингами. Це не означає, що я його хвалю. Треба тверезо до цього підходити, а не рубати шаблюкою. Про танцюриста Влада Яму, який у перші дні повномасштабного вторгнення Росії виїхав до Майамі, та якого Грубич замінив у проєкті «Твій день на 1+1», телеведучий говорити не хоче. Мовляв, це його вибір. Я ось у Києві, нікуди не від'їжджав, не знаю, це правильно чи ні, але принаймні моя душа спокійна. Мені дуже не подобається, коли кажуть, що мене взяли на місце Ями. Коли Влад тільки починав танцювати, я вже був телезіркою, більшою, ніж зараз. Костянтину Грубичу 55, він одружений, має 3 дітей. Приміром, донька Владислава працює тележурналістом з ним на 1+1. Син Ярослав навчався у Польщі, однак повернувся до Києва, знімає і монтує ролики про війну, волонтерить. На жаль, дочка Ольга загинула унаслідок ДТП влітку 2014 року. Дівчину збила автівка, яка зникла з місця аварії. Я не можу це пережити. Тільки подумаю, нагортає сум. Час зовсім не лікує. Це байки. Нічого забути неможливо. Дуже часто хочеться побачитися, поговорити. Думаєш, якою б вона була зараз, ким була. Але це неможливо.
Пройшло вже 10 років. Досі так і не встановлено, хто саме збив доньку Костянтина Грубича Ольгу. Телеведучому навіть не кажуть, закрита справа чи відкрита. Це одна з жорсткостей наших сімейних стосунків, бо я не хочу, а дружина навпаки. Навіть так, я хочу також, але що це дасть? Можливо, навіть Бог береже мене від цього знання, бо це може штовхнути на злочин. З нашою гнилою правоохоронною системою, до якої у мене купа претензій, про цей випадок знала вся країна. Знав і президент, і мер, всі. Або та людина відкупилася, або щось таке. Не впадати у відчай Костянтину допомагає його дружина Світлана. Чоловік зізнається, вона завжди його надихала та продовжує це робити. Створює умови, аби він міг втілити свої телевізійні задуми. Інколи навіть поступалася своєю кар'єрою, особливо коли діти були малі. Крім того, докладає зусиль, аби ми всі частіше бували разом. Серед останніх сімейна гастроекспедиція у Печеніжинську громаду на Прикарпаття. Таке нас дуже об'єднує. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи.